Любов до рідної землі натхняє чоловіка, дає йому сили і надію навіть у самих складаних життєвих варунках. Любов до рідної землі, помножена на талент, народжає геніїв, що назавжди залишаються у історії і культури свого народу. Його назвали у гонор Наполеона Бонапарта, з ім'ям якого патріоти Великого князства Литовського зв'язували надії на одродження державності. Прось 5 років після народження Наполеона Орди, ягоний славутий тьоска перейшов з великої армії Ньоман, уступив на наші землі, але Бонапарт мав своє мети. Ілюзії, зв'язані з ним, хутко розвіялися, але не розвіялася, не зникла прага свободи. Наполеон Орда народився 11 лютого 1807 года у родовому маєнтку Вороцевич, що неподалік від Пінська, на Берестейщині. Ягоний батько маршала Кобринського павета був по спеціальності інженером-фортифікатором. Цікава така закономірність, цікавий такий шлях. Молодий юнак шляхетської небагатої сім'ї, Свислицька гімназія, наступна приступка – Віленський університет. Це не один десяток людей праз гэту дорогу пройшов. Менавіта Свислицька гімназія Подгородній, далей Віленський університет. Скончивши з видатними адзнаками Свислицьку гімназію, Наполеон Орда у 1823 році поступає на фізико-математичний факультет Віленського університету. Однак скончить навучання молодому чоловіку не довелося. На четвертому курсі студент Наполеон Орда був виключений з університету за удел у тайним патріотичним товаристві «Зарань». 15 місяців він провів у в'язниці. Після отримав дозвол вернутися у родне Вороцевич. Як і многие з патріотів родної землі, Наполеон Орда став у шереги змагаров під час визвольного антиросійського повстання 1830-1831 годов. За мужність, проявлену у бої, він отримує золотий криж ордена Віртуці Мілітери і чин капітана повстанської армії. Після того, як повстання було розбите, Наполеон Орда був вимушений покинути родину. З вересня 1833 года былий повстанец стал живе у Парижі. Тут ён познайомився, а пасля пасябраваў з Фредерыком Шапэнам, які стаў музычным настаўнікам нашага земляка. Так распачаўся плённы шлях орды кампазітара. Ён стварае паланезы, мазуркі і вальсы для фортэпіяна, піша рамансы і серэнады. У 1838 годзе Наполеон Орда выдаў альбом твораў польскіх кампазітараў, куды ўключыў і ўласныя музычныя здабыткі. 2 гады Наполеон Орда працаваў дырэктарам італьянскай оперы ў Парыжы. Пасля займаўся выкладаннем ды шмат падарожнічаў. Менавіта тады ён захапіўся жывапісам і нават браў урокі малявання ў вядомага французскага мастака П'ера Жерара. Аднак больш чым 20-гадовае жыццё ў Парыжы не зрабіла з Наполеона Орды француза і не пазбавіла тугі па родных мясцінах. У 1856 годзе, як толькі расійскі імператар абвесціў амністыю для былых паўстанцаў, Орда вяртаецца на радзіму і нараджаецца як мастак. Цікавячыся помнікамі архітэктуры, Наполеон Орда вандруе па Беларусі, Польшчы, Украіне, Літве. Толькі на радзіме мастак зрабіў каля 200 архітэктурных замалёвак. Агулам ім было створана каля 1000 малюнкаў і акварэляў. Удалося атрымаць амністыю. Адразу вярнуўся на радзіму і свядома пачаў рабіць эту важную справу. Падарожнічаў па Беларусі і Польшы.
до речі, з географічним атласом Ігната Дамійки, найліпшим на той час географічним атласом землів Білої Речі Посполітої. Подорожнічав і робив замальовки історичних містинів. Причому саме важливе, це вельми важливо для нас, для істориків, для дослідчиків, він надавав велику увагу деталям, документалістиці. Він передавав малейші, дробніші деталі архітектурних пам'ятників. Зараз це просто неоцінна криниця. Більше 200 малюнків по містинах історичних, по пам'ятниках Білорусі. Некілька десятків одної городні присвячено. Зараз наші городянські історики по їх вивчають, як виглядали будинки, як виглядали пособні вулиці, як виглядав городянський краєвид. Докладно невідомо, чи брав Наполеон Орду уділ у повстанні Кастуся Каліновського. Однак російські улади обвинуватили амаль 60-годового мастака у содійничанні повстанцям. І навіть присудили до висилки в віддалені губерні Росії. Тільки особисте вмішальництво посла Франції у Російській імперії дозволило Наполеону Орді застатися народною берестейщиною. Надзвичай цікава сторонка біографії Наполеона Орди, його безконці поїздки по охоплених повстанням краї у 1863 році. Мають рацію ті, хто міркує, що за цими поїздками ховається непосередня сувязь Орди з повстанцями. У Національному історичному архіві Білорусі заховується справа об позбавленні Наполеона Орди шляхетських правов за участие в мятеже. З документу виникає, що мастак займається черченням планів городов. Гэты плани, як свідчать документи, з дома Наполеона Орди жандари виносили цілими скринями. У 1873 році у Варшаві вийшла праця Наполеона Орди «Граматика музики» чи теоретичний практичний допоможник по гармонії мелодії, висока оцінена самим Станіславом Манюшком. Помер Наполеон Орда 26 красавіка 1883 року у Варшаві, але згодно з заповітом був похований у містечку Яново близу родних Варацевичів. Мастак і композитор, чоловік великого таленту, змагар за незалежність родної землі, справжній патріот Наполеон Орда.